Всім привіт! З вами It's Easy Academia. Відео на цьому каналі будуть виходити виключно українською, проте ви можете включити субтитри іншою мовою. У цьому відео мова буде йти про оболонку командного рядка Windows PowerShell, яка перш за все потрібна для полегшення роботи з операційною системою. По-перше, слід розібратися з тим, навіщо нам потрібно знати PowerShell. Багато хто помилково вважає, що якщо технологія не популярна, значить вона застаріла. Давайте тоді розберемося, навіщо ж нам потрібний PowerShell. Windows PowerShell – це перш за все оболонка командного рядка. Вона базується на фреймворку .NET від Microsoft, що дає можливість використовувати не тільки текстові команди, як у звичайному командному рядку, а й команди з мови програмування C#. З PowerShell можна працювати двома способами. Писати команди у самій оболонці, або писати команди в окремому файлі з розширенням PS1. Такі файли ще називають сценаріями оболонки або скриптами. Ну добре, нудна частина відео пройшла, давайте перейдемо від сухої теорії до практики. Для запуску оболонки слід натиснути кнопку «Пошук», ввести PowerShell та відкрити її як адміністратор. У цьому вікні ми можемо писати команди звичайного командного рядку або саме команди PowerShell. Windows також має влаштовану систему IDE для створення скриптів у PowerShell. Вона називається PowerShell ICE. Для того, щоб її запустити, теж натисніть на кнопку пошуку і введіть PowerShell ICE. Її теж треба запустити від імені адміністратора для кращої роботи. Тут зручно створювати нові файли сценаріїв з розширенням PS1 та одразу виконувати їх. Але якщо за якихось умов вам не подобаються попередні способи, ви можете створити PS1 файл будь-де і запустити його вручну, наприклад, через програму IntelliJ IDEA або Visual Studio Code. Нарешті давайте почнемо роботу з оболонкою. Якщо ви вже мали досвід роботи з CMD, то ви з легкістю можете почати працювати у PowerShell. Справа у механізмі псевдонімів, який реалізований в оболонці. Він дає можливість користувачам виконувати команди за їх альтернативними іменами. Наприклад, замість команди dir можна використовувати псевдонім getChildItem, як ви вже могли бачити раніше на екрані. Тобто усі команди CMD можна використовувати у PowerShell. Також, якщо вам раптом треба дізнатися псевдонім якоїсь команди CMD, достатньо написати getAlias, а далі назву команди, наприклад, cd. Результат виконання ви зараз можете бачити на екрані. Тепер давайте розглянемо, як дізнатися, що робить та чи інша команда у PowerShell. Наприклад, ви не знаєте, що робить команда setLocation. Для цього просто введіть її у файлі скрипту або у оболонці напряму та додайте дефіз і знак питання. Після виконання цієї команди ви можете дізнатися детальну документацію щодо того, як ви використовувати, які параметри вона приймає, короткий опис цієї команди, а також блок з посиланнями на документацію від Microsoft. Команд для виводу інформації існує дуже багато, але у всіх них є однакова структура. Усі вони починаються зі слова get, а далі йде те, що ви хочете отримати. Наприклад, на екрані ви можете побачити низку прикладів таких команд. Команди PowerShell також прийнято виконувати в так званому конвеєрі. Конвеєр PowerShell – це послідовність команд, розділених між собою знаком вертикальної лінії. Кожна команда у конвеєрі отримує об'єкт від попередньої команди. Далі виконує певні операції над цим об'єктом та передає наступній команді у конвеєрі. Якщо вам потрібно проаналізувати структуру об'єкта, який повертається певною командою, найпростіше направити цей об'єкт на командлет getMember або псевдонім GM у CMD. Далі давайте трошечки поговоримо про скрипти. Будь-який скрипт PowerShell має змогу створювати змінні. Вони нічим не відрізняються від змінних у мовах програмування, таких як C++. У змінних теж зберігаються всі можливі значення, навіть якщо вони є об'єктами,
Імена змінних у PowerShell завжди повинні починатися з символу $. Наприклад, можна зберегти список процесів у деякій змінній, це дозволить у будь-який час отримувати доступ до нього. Присвоїти значення змінній легко. Ми просто пишемо знак $, далі назву нашої змінної, далі дорівнює і об'єкт або значення, яке треба помістити у цю змінну. Вивести вміст змінної можна дуже легко, просто надрукувавши в командному рядку $, та назву нашої змінної. Як і у будь-яких скриптових мовах, у PowerShell існують свої команди для вводу та виводу інформації. Наприклад, команда readHost. Вона читає рядок введення з консолі, а WriteHost записує інформацію у поток виводу. Давайте продемонструю вам, як це працює. Тобто спочатку ми записуємо у змінну myVar те, що людина пише у нашому потоці вводу, а далі ми просто виводимо за допомогою WriteHost цю змінну. Ми б могли і не писати WriteHost, а просто написати назву змінної. В принципі, результат був такий самий. Давайте розглянемо простий приклад. Нам потрібно вивести вміст поточного каталогу. При цьому нам треба вивести тільки файли з розміром більше 10 тисяч. Зробити у PowerShell це дуже легко. Для виведення усіх файлів у папці ми будемо використовувати команду getChildItem. Далі будемо працювати з тим об'єктом, який вона повертає, тому ставимо знак конвеєру вертикальну лінію. Для фільтрування виводу використаємо команду whereObject. Ця команда має декілька параметрів. Один з таких – property, який дозволяє нам фільтрувати по певній умові. Далі просто пишемо назву стовпчика, за яким будемо фільтрувати. Тепер нам необхідно порівняти це значення з числом 10 тисяч. У PowerShell існують наступні оператори для порівняння значень. Зараз ви можете бачити таблицю на екрані. Тобто у нашому випадку нам потрібен оператор більше, а отже дефіс GT. Далі йде число, з яким ми порівнюємо. Це, власне, 10 тисяч або будь-яке інше число. Далі натискаємо F5 для того, щоб запустити наш скрипт, і отримаємо результат. Ми вивели усі файли у поточному каталозі, тобто це Windows System 32, які більше за розміром, ніж 10 мільйонів байт. Для сортування об'єктів використовується функція sortObject, яка приймає всього лиш один аргумент. Це, власне, поле, за яким буде виконуватися сортування. За замовчуванням, сортування виконується за зростанням, але для того, щоб сортувати за спаданням, можна дописати параметр descending. Таким чином, давайте розглянемо приклад. Нам потрібно вивести усі файли поточного каталогу, відсортовані за спаданням розміру. Для цього нам потрібно написати наступну команду: getChildItem, далі символ конвеєру, ключове слово sortObject і наш стовпчик length. Ну що ж, PowerShell продовжує дивувати і дарує нам можливість створювати масиви. Оце так несподіванка. Для створення та ініціалізації масиву значення, що додаються у масив, розділяються комами і відокремлюються від імені масиву символом присвоювання, тобто дорівнює. Наприклад, давайте створимо масив А і занесемо туди значення 1, 5 і 7. Тобто цей масив складається з 3 елементів. Також ми можемо його вивести. Також існує оператор діапазону для зручного створення масиву. Наприклад, якщо нам потрібно створити масив, значення якого будуть від 1 до 5. Давайте продемонструємо це на прикладі масива B. Тобто ми просто пишемо початкове число, далі 2 крапочки і остаточне число, до якого ми будемо ітерувати наш діапазон. Результатом є числа від 1 до 5, як ви можете бачити у консолі. Також для звернення до певного елементу масиву слід зазначити його індекс у квадратних дужках після імені змінної. Тут, в принципі, усе як у інших мовах програмування. Нумерація цих елементів завжди починається з нуля, як індекс також можна вказувати і негативні значення, відлік тоді ввестиметься з кінця масиву. Наприклад, індекс -1 відповідає останньому елементу масиву. Щоб дізнатися розмір масиву, потрібно дописати після назви .length.
Масиви PowerShell базуються на .NET масивах, які у свою чергу мають фіксовану довжину, тому звернення за межу масиву фіксується як помилка. Щоб на ходу додавати нові елементи масиву, потрібно банально написати плюс дорівнює і далі перечислити ці елементи. Наприклад, давайте додамо до масиву А такі елементи як 5, 6 та 7. Також масиви можна конкатенувати, тобто об'єднувати за допомогою просто оператора плюс. Давайте створимо новий масив C, у якому об'єднаємо масиви А та Б. Як ви бачите, результатом є числа від 1 до 9. Якщо хтось не знав, то регулярні вирази – це спеціальна міні-мова, що служить для парсингу текстових даних. За допомогою цієї мови можна знаходити підстроки у строках, розділяти строки на частини та вибирати потрібні частини для подальшої обробки. Для початку будемо використовувати оператор PowerShell Match, який дозволяє порівнювати текст зліва від нього з регулярним виразом праворуч. Якщо текст підпадає під регулярне вираження, оператор видає true, інакше false. У прикладі, який ви можете зараз бачити на екрані, ми порівнюємо строку shell із строкою power. Вони не збігаються, отже оператор повертає false. У другому прикладі ви можете побачити, що строки збігаються. Строка PowerShell містить оцю підстроку RSH. Як ви бачите, ця строка регістру незалежна, а отже нам повертається true. Якщо нам потрібна чутливість до регістру, то ми просто можемо дописати літеру C перед оператором match, і він буде виконуватись як регістрозалежна команда. Власне, у правій частині можуть бути використані не тільки строки, будь-які регулярні вирази. Наприклад, напишемо простий reg-expression для пошуку, чи є у рядку цифри. У правій частині ви можете побачити діапазон від 0 до 9. Таким чином ми виконуємо пошук тільки значень у цьому діапазоні. Якщо ми знаходимо хоч один символ з цього діапазону, можна вважати, що треба повертати true. Умовний оператор – це одна зі стандартних конструкцій в усіх мовах програмування. У PowerShell ця конструкція теж існує. Синтаксис стандартний. Ми пишемо if, далі умову і у фігурних дужках блок коду. Також існують оператори else if та else. З циклами усе так само просто. У циклі while команди виконуються до тих пір, поки умова, що перевіряється, має значення true. Ця інструкція має наступний синтаксис. Також існує цикл do-while, він схожий на цикл while, проте умова в останньому перевіряється не до блоку команд, а після. Також існує звичний нам цикл for, що застосовується для проходження по масивам і виконання певних дій із кожним з його елементів. Синтаксис інструкції for наступний. Тобто у нас є три блоки. Перший – це ініціалізація нашої змінної, другий – це умова і третій – це інкремент або декремент. Усі ці цикли можна назвати стандартними. Але ще існує інструкція for each, яка дає змогу послідовно перебирати елементи колекцій. Найпростіший тип колекції – це банальний масив. Особливість циклу for each полягає в тому, що його синтаксис та виконання залежать від того, де розташована функція for each – поза конвеєром команд або всередині конвеєру. Якщо поза конвеєром команд – усе просто. Тобто при виконанні циклу for each автоматично створюється змінна element. Якщо ж інструкція for each з'являється всередині конвеєра команд, то PowerShell використовує псевдонім, який відповідає командлету for each object. У цьому випадку фактично нам не потрібна частина інструкції element in і назва колекції.
оскільки власне цей елемент колекції надає нам попередня команда конвейера. Давайте продемонструємо, як це виглядає. У наведеному прикладі спеціальна змінна $, і нижнє підкреслення використовується для звернення до поточного об'єкта конвейера та отримання його властивостей. В оболонці PowerShell результати команд форматують лише 4 спеціальні командлети формат. Зараз на екрані ви можете побачити таблицю. Така мала кількість команд для форматування спрощує вивчення, тому що не потрібно запам'ятовувати засоби та параметри форматування для інших команд, наприклад, для певних структур або об'єктів. Для того, щоб використати ці команди, нам необхідно просто дописати вертикальну лінію і назву цього командлету. Ми розібрали базові функції для роботи з PowerShell. Тепер давайте розберемо роботу з файлами. Існує командлет outFile, який дозволяє направити дані, що виводяться замість вікна консолі в текстовий файл. Аналогічне завдання вирішує оператор перенаправлення або знак більше. Проте командлет outFile має кілька додаткових параметрів, за допомогою яких можна гнучкіше управляти результатом. Наприклад, можемо задати тип кодування файлу. Також можемо вибирати режим перезапису файлу. Чи ми додаємо дані у кінець або на початок, або перезаписуємо файл в цілому. Наприклад, наступна команда направить інформацію про процеси, що виконуються на комп'ютері, у файл за шляхом cprocess.txt. Причому цей файл буде записаний у форматі ASCII. Ще існує командлет setContent. Це командлет для обробки рядків, який записує новий вміст або замінює вміст у файлі. setContent замінює наявний вміст і відрізняється від іншого командлета addContent тим, що останній додає вміст до файлу, а не перезаписує його. Зараз ви можете бачити, як використовувати команду setContent та addContent. Також існує командлет getContent. Він отримує вміст файла за указаним шляхом. Для файлів вміст читається по одному рядку та повертає набір об'єктів, кожен з яких представляє один рядок. Починаючи з PowerShell версії 3, getContent також може отримати вказану кількість рядків від початку або кінця елемента. Також слід поговорити про створення HTML-звітів. Для перетворення даних у формат HTML служить командлет convert_to, і далі ми пишемо формат даних, у який треба нам перевести наші дані, наприклад, HTML. Слід відмітити, що таких форматів даних існує безліч, тобто ми можемо написати, наприклад, JSON, і дані будуть перекладені у формат JSON. У цього командлета є параметр property. Він визначає властивості об'єктів, що включаються у вихідний документ. Наприклад, давайте отримаємо список виконуваних процесів у форматі HTML. Включимо туди ім'я процесу та витрачений час CPU. Далі давайте запишемо наш результат у файл HTML. Як бачите, тут ми використовуємо оператор більше, який записує усі попередні дані у файл HTML. Якщо нам потрібно виміряти час виконання того чи іншого командлету, ми можемо використати команду measureCommand. Як приклад, давайте розглянемо отримання часу виконання командлета dir. Для цього давайте створимо окрему змінну, у яку запишемо результат виконання функції measureCommand. Далі відкриваємо фігурні дужки і пишемо нашу команду, час якої треба виміряти. Якщо ми зараз виведемо змінну result, ми можемо побачити дуже багато полів. Але одне з найважливіших є total seconds, яке означає кількість секунд, яку ми витратили на виконання даної команди. Також для отримання статистичних даних служить командлет measureObject. Для числових масивів з його допомогою можна отримати максимальне, мінімальне та середнє значення елементів, а також їхню суму.
Параметрами є, власне, те, що ми хочемо отримати: суму усіх об'єктів, середнє значення, максимальне значення та мінімальне. Результатом є список, де містяться усі необхідні значення, які ми запросили. У цьому відео ви дізналися, що таке оболонка командного рядку. Також ми розглянули, чим відрізняється CMD від оболонки PowerShell і основні команди власне роботи з цією оболонкою. Також ми навчилися писати скрипти та використовувати їх. Я нагадую, що якщо у вас все ж таки залишилися питання, ви можете задавати їх в коментарях. Я постараюсь відповісти на усі. Також я вас попрошу ставити лайки, якщо вам сподобалось відео, дізлайки, якщо вам не сподобалося відео, тому що, як казав Арестович, дізлайки – це як лайки, тільки дізельні. Залишайте свої коментарі, це все допоможе у просуненні відео. Усім дякую за перегляд, па-па!